сьогодні ми вирушили у невеличку подорож по нашій області. Ми довго вирішували, куди б поїхати, але точно знали, що хочемо до лісу. Щоб вдихнути весь цей аромат осінньої листви, насолодитись шуршанням під ногами, споглядати все це різнобарв'я навколо і сповільнитись від усіх буденних тривог та задач. Початком війни я все більше почала цінувати моменти спокою. Ще більше полюбила природу, в ній я знаходжу сили, якийсь особливий ресурс, а ще саме природа відновлює, лікує душу, принаймні я так відчуваю. Дорогу ми заварили собі каву та взяли смачні ароматні булочки з яблуками і корицею і круасани. Перекусили і відправились далі в дорогу до будинка рибалки. Все, можна говорити. Здається, це вже останній осінній теплий день, тож ми вирішили не гаяти часу, заварили каву в термос, взяли з собою плед і відправились в дорогу. Я згадала, як 3 роки тому ми були біля будиночка рибалки з нашими друзями, і вся його ця атмосфера затишна мені дуже подобається, тож ми вирішили відправитись сюди. І тим більше він знаходиться не так далеко від нас, в Житомирській області. А ще нам нереально пощастило, тому що тут майже немає людей, що дуже дивно. Тут зазвичай дуже їх багато, всі сюди приїжджають подивитися, пофотографуватись. А сьогодні так тут спокійно і тепло. Напевно, це була доля, щоб ми тут просто відпочили і також насолодилися цим чудовим моментом. Світло хоч досі м'яке та приємне, але з'являється все рідше. Тому я намагаюсь більше гуляти, помічати деталі та насолоджуватись цією особливою осінньою атмосферою. Завжди все йде добре. Так часто життя вибиває нас з колії, змушує сумувати чи розчаровуватись. Та поміж цього важливо знайти для себе ресурс.
який дозволить повернути натхнення, дасть сили йти вперед, знову почати мріяти, почати відчувати, любити, споглядати та просто насолоджуватись життям. Тож я намагаюся створювати для себе такі моменти, що принесуть спокій у мій день та розум, моменти, які дозволять любити життя сильніше, помічати красиве та хороше навколо. Дякую, що додивились до кінця. Надіюсь, це відео подарувало вам натхнення та спокій. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарик, мені буде дуже приємно. Всіх обіймаю!